Напруженою була ситуація не лише під куполом. Від самого ранку у столичному урядовому кварталі вирують протести противників земельного закону тисячі. Як усе було, бачив Геннадій Вівденко. Який фактично розпродає нашу державу. Кілька сот фермерів від 9-ї ранку під офісом президента. Вони вважають, що глава держави має вислухати їх та не допустити ухвалення земельної реформи. Люди переконані, це вб'є малий та середній агробізнес. Це схема, яка прописана в законі. Я впевнений, що нею не будуть користуватися іноземні компанії. Це схема для таких українських агрохолдингів, щоб берегти свій земельний банк. Вона там дійсно є. Ми повідомили про це в письмовій формі і комітет, і президента, вели дискусії про це. Ну, побачимо, як воно сьогодні буде. Якщо ми будемо міняти уряд цього року і міняти програму, як тоді розраховувати на довгостроковий взагалі період викупу покупки землі? Максимальний термін кредитування – це 3 роки. Банк, якщо ми приходимо до банку. Максимальний термін кредитування там, в тій же Польщі може бути 10, 15, 20 років. А у нас максимально це 3 роки. Тому це дуже складно. Без фінансових інструментів малий фермер не зможе купити. Фермер Сергій Ващук із Хмельниччини не проти законодавчого врегулювання ринку землі. Каже, питання давно на часі. Однак реформа, яку обрала влада, тільки зашкодить. Ми за правильний обіг землі, але який дасть можливість зростати, де буде малий і середній, як основний гравець на ринку, на розвитку сільськогосподарських територій і виробництва. По землі помилка буде коштувати набагато більше, ніж там, умовно кажучи, якась приватизація малих об'єктів чи чогось інше. Президенте, почуйте, село! Фермери підготували заяву зі своїми вимогами. Через кілька хвилин документ зареєстрували до розгляду в офісі президента. Після мітингу під офісом президента бажаючі активісти аграрії приєднуються до акції протесту загальної, але вже під стінами Верховної Ради. До парламенту пішки тут йти буквально 10 хвилин, не більше. Там вже кілька тисяч фермерів і активістів. Зокрема, представники Національного корпусу кажуть, прийшли захистити протестувальників, аби проти них не застосували силу. Ми захищаємо людей. Я думаю, всі пам'ятають, як минулого разу фермери просто намагалися встановити намети, і поліція просто почала їх лупцювати. Я думаю, що їм потрібен наш захист, не тільки наш, а захист українців в принципі, і ми цей захист забезпечуємо. Нікому не може бути важливіша українська земля, ніж українським фермерам, які тут поколіннями вирощують різні культури, і українським військовим, які проливали кров за цю землю. Я воював на фронті за цю землю, і ця земля для мене дуже важлива. Фермерські акції проти земельної реформи тривають і досі. Вочевидь, протестні настрої лише набирають сили. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, подробиці, телеканал «Інтер».